Доброго дня тим, хто нас дивиться. Ми зараз ось прямо поруч з палаткою спільнобачення. Ось тут така цікава людина. Ось така мапа України. Ось Галина. Ось ми, хештег В, 5 стаття Конституції, залишили наш підпис. І зараз ось ми розпитаємо самого художника, що саме тут відбувається. Ваня, Ваня, знімай, пожалуйста. Він вирішує нам жити. Добре, знімай. Так, ви зараз в прямому ефірі. Розкажіть мені, що ви робите за акцію? Це не політична акція. Ми хочемо створити полотно, яке буде зроблено совместно всіми гражданами, проходящими мимо. И, может быть, оно действительно будет выражать дух объединения наших соотечественников. Любой человек, проходящий мимо, имеет возможность цветом, с которым ассоциируется будущее нашей страны, поставить отметку в том месте, откуда он приехал. Вот и все. Я думаю, сейчас человек, ну не знаю, человек на 350 здесь уже поставили свои отметочки. Народ працює в поті вот лиця, малыш. А вони грабують. Ну, малыш, як ти? Незалежну, не від державу мати. Ну не бойся, перестань, ти зараз в прямому ефірі. Ти грабувати. Да. Тебе видить вся Україна. Ти за крісло бити. Давай, напиши щось. Вони буде Господь Бог із вами миритись. Чи хочуть частіше в церкву. Богу помоліться. Любіть один одного. Спасибо большое вам. Делайтесь. Малыш, ну давай. Не сваріться. Я же да, я загадав желання. Жити дружно. Нашим рідним багатим краю. Я же Дед Мороз. Не грабуйте Україні. Молю вас, благаю. Голубой цвет. У вашому багатстві. Вас поховаю. Спить? До комуністів. Не спить? Женщина, поставьте отметочку на холсті. Україна єдина. Допомогти вам. Комуністи східний наріз молодо морили. Ну а захід ти ось такий буцман юний теж іде ставити відміточку. Щоб гімну свого ви ніде не співали. Щоб свій прапор і дерзу ми не прославляли. Щоб Богу свою рідну не усі забули. Ні у церкву не ходили. Про Бога забули. Комуністи в нас церкві всі позакривали. Щоб дітей ми не хрестили, і шлюбів не брали. А тепер церковні раді. Ой, молодець, ой, молодець. Навіть юний українець, як може, робить це. Державну комуну треба скасувати. Ось це касається цієї акції. Ось тут щось пише, зараз я вам зачитаю, якщо ви не побачите. Забирайте свою ложку. Повинна бути ідельська злочина партія з маленьким кругом. Ось юний українець із так. Зараз заберемо ми додому. Залишив свою, свій підпис на цій великій мапі. Так, давайте я прочитаю, що тут. Я ставлю. Так, ось тут нам дають таку штуку, тут пише: Україна єдина, український народ нероздільний, схід чи захід, північ чи південь. Сьогодні ми всі разом в самому серці нашої держави долучитись до створення символу єдності українського народу. Відчуй себе художником, залиш свій відбиток на полотні дні і стань співавтором унікальної живої України, живої карти України. Прийди 25-го. Ну, це взагалі, початок акції да. Був. Прийде 25 грудня 14.00 до приміщення КМДА. Ми сильні лише коли ми разом. Ну, не знаю, зараз ми з вами домовимось. Можливо, якщо ви будете якийсь час тут стояти щодня, ми будемо закликати людей, щоб приходили конкретно під намет спільнобачення і це робили. Всією Україною будемо вам дуже вдячні. Слава Україні! Герой слава! Це можна покласти свій... Да, можно, конечно. Дайте мне желтый лопат. Я себя помню, где я еду. Очень здорово. Да, доброго дня. Слава Иисусу Христу и слава Богу. Слава Иисусу. Героям слава. Нормально. Бачення розтягнення посидіться. Так зараз. Ми студію ж робили в новорічну ніч. Бо я був в середині, там взагалі капітально не зробили. Так, у вас дизайнерів таких висококласних туди задіяли. Це Ліна Кліванова, це наш креатор, скажімо так, спільнобачення.
виставлять черговий підпис. Це Косів має бути. Косів? Так. Ну, образно, Косів. Тобто ми не ставимо великі такі надписи, тому що щоб вистачило іншим людям також це зробити. А ні, то панно потім зробить дуже велике. Треба буде великий панно робити. Бачите, зверху такий Господь символізуючий, або ні, це Ісус Христос, який приймає в обійму Україну. І, мабуть, благословляє. Так, і благословляє. Така, як все буде добре. Цікава клавіатура на три роки. Буде ж бачить передачу, як я твої гроші на дамі. Ну не знаю, давайте запрошувати ще коли залишати. Я перепрошую, підійдіть, залиште свій підпис на майбутнє України, побажайте нам побажання на майбутнє. Підходьте. Цвет історії, пожалуйста, на нашому полотні. Цвет історії. Підходьте, підходьте. Не приніс полушки. Дякую. Я думаю, друзі, для нашого, може, другий президент буде лучше, і чоловіки всі будуть тепер полушку приносити додому жінкам, не так, як тут і зараз. Дякую. Слава Україні! Откуда ви приїхали? Черкас. Черкаси, ось, понятно. Ось нас это вот здесь это будет происходить, да. Да. И какой цвет он? Ну, такие зеленые цветы. Дякуємо вам, друзі. Так, а зараз увага, ви вже були свідками і вчора, і позавчора, що до нас тут сільські місцеві сільські. А що потрібно робити? Так просто. Ну, хотіть рисуйте, хотіть пишіть. Немного, якщо, конечно. У нас значить тут Черкаси, правда? Гербуна. Черкаси. Ну так, да. Ну так, да, десь так, да, десь ось так біля ялиночки. Черкаси біля серця. Ну. Навіть крапочку, все, синю пакет, синю жовту, і то буде класно. Так, так. А можна і щось таке, я знаю, що тут малювати. Якусь хуйню можна малювати. Ця от зірку 20-го сторіччя із Франції, Швейцарії. Черкаси. Дуже гонорова, дуже великий гонорар захотіла. Ми її просили. Дружечка такий був. Дякую, здоров'я вам. Спасибо. Новим роком. Ну що ж, що ми можемо сказати нашим глядачам, з якої до якої години вони можуть сюди приходити? Кожен день о 13. О 13. Тут біля палатки спільно бачиш. Так. Чудово. Так. Дякую. Ось такий в нас тут художник, така акція в нього цікава, не політична акція. А просто, вона слахав. Да, побажання майбутнього Україні. Волі! Волі! І ще раз волі. Чудово. Зараз зі сцени звучить пісня легендарної француженки. Хто співає, не знаю хто, але... Я дуже люблю цю пісню, і вона така цікава. Що ж, ми щодня вас тут чекаємо біля палатки спільнобачення з 13-ї години. Дякую, закінчу свій репортаж. До зустрічі в ефірі.